Ольга Мар'янівна та Володимир Лаврентійович приходять на кладовище у Підгородньому щомісяця. Тут похована донька. 1 листопада не традиція, а святий обов'язок, розповідає чоловік, спонукає відвідувати могили рідних і навчати цьому дітей та внуків. Цей день дуже важливий, тому що він відтворює пам'ять поколінь і вчить його покоління внуків, правнуків наслідувати приклад бабусь, дідусів, наших прадідів. Тут донька похована, так, а на Миколинецькому поховані батьки. То ви і туди, і сюди? Ми вже були там і вже сюди приїхали. Для християн відвідини цвинтаря 1 листопада завжди пов'язані з молитвою за померлих до Бога. Не обходиться і без традиційних поминальних атрибутів. Близькі та рідні приносять квіти та запалюють свічки, які символізують гарячі молитви за тих, кого немає серед живих. Чистотою кладовища у Підгородньому тернополяни задоволені. Кажуть, і сміття немає, і листя прибране. У попередні роки було гірше. Гарно, чисто поробили. Ми задоволені тим. Ну, ви знаєте, що вшановують, я як бачу зараз. Ну, туди далі вроді ні, тут ближче так від Польщі, сюди ближче. На Львівщині то взагалі дуже багато йде. Я була і там, і на могилках, і там зробила, і тут зробила. Але з кожним роком більше людей так, чи менше? Так, більше і більше, і дивлюся, що на цвинтарі обробляють могилки, і все багато. Не було цього року і проблем з добиранням на кладовище у Підгородньому. 27, 30 та 11 маршрутки перевозили людей з інтервалом у 2 хвилини. Транспорт є? Є. Є, є. Увечері, коли стемніє, цвинтар у Підгородньому, як і більшість цвинтарів України, особливо західної, перетвориться у мережево мерехтливих вогників.